Доброго дня! На каналі «Поділяцентр» випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Тіло чоловіка виявили рятувальники під час пожежі житлового будинку у селі Траулин Шепетівського району. Площа займання – 50 квадратних метрів. На місце події прибули рятувальники 21-ї державної пожежно-рятувальної частини та разом із пожежною командою села Судилків ліквідували займання. Про це повідомив начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Віталій Гриченюк. Через негоду вантажівка втрапила у сніговий замет. Сталося це в Чемеровецькому районі. Про це повідомив керівник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Олександр Гулько. За його словами, за добу рятувальники уперше виїжджали на автошляхи області. О 10:10 поступило повідомлення від водія вантажного автомобіля «Вольво» про те, що він біля села Івахнівці Чемеровецького району забуксував і не може самостійно продовжувати рух. На місце події оперативно виїхали рятувальники 30-ї державної пожежно-рятувальної частини СМТ «Закупня» та надали допомогу водію. За словами фахівця із зв'язків з громадськістю та ЗМІ, служби автомобільних доріг Хмельницької області Наталії Колодій, сьогодні на дороги області виїхало 104 спецмашини зі 180 наявних та 204 працівники. Найскладніша нині ділянка дороги для розчищення – це Тещин язик поблизу Кам'янця-Подільського. Взагалі-то у нас в цілодобовому черговому режимі працює як техніка, так і працівники. І, до речі, необхідно попередити водіїв, які планують поїздку напрямку Вінницької області. Нещодавно повідомили, що там з 8 години ранку введено обмеження для вантажівок, зокрема на автомобільній дорозі М-12. На балансі служби автомобільних доріг у Хмельницькій області лише автомобільні дороги державного значення. Тобто це наша дорога магістральна М-12, Н-03, територіальні дороги і регіональні. Якщо це дороги місцеві, то звертатися до облдержадміністрації, тому що дороги місцевого значення передані їм на баланс. Відтепер люди з інвалідністю можуть купувати пільгові залізничні квитки онлайн. Нова послуга почала діяти з 17 січня. Раніше квитки на потяги люди з інвалідністю оформлювали тільки через каси вокзалів. Більше розкажуть наші полтавські колеги. Щоб замовити квиток на потяг, раніше Сергій Чумак їхав на залізницю. Там через касу оформлював його за посвідченням інваліда війни першої групи. Спочатку приїжджати треба було на станцію, замовляти білет, а потім другий раз приїжджати і викупляти його. Або доводилось когось просити, щоб людина з посвідченням йшла, замовляла, а потім другий раз йшла і викупляла. Все це займало дуже багато часу. Мінімум 2 дні треба потратити на те, щоб замовити білет. З 17 січня цього року люди з інвалідністю можуть придбати пільговий квиток онлайн. Таку функцію запустила «Укрзалізниця». Для підтвердження права для оформлення необхідно, щоб в бази даних Мінсоцполітики було внесено фамілія, ім'я, отчество заявника. Оформити проїзні документи через інтернет можуть люди з інвалідністю, які належать до таких пільгових категорій. Інваліди Великої вітчизняної війни 1-ї, 2-ї, 3-ї групи та прирівняні до них люди. Інваліди війни 2-ї, 3-ї груп – з числа учасників бойових дій Великої вітчизняної війни, яким більше 85 років, а також інваліди війни 1-ї, 2-ї та 3-ї групи та інваліди 1-ї, 2-ї та 3-ї групи за станом здоров'я. Придбати пільгові квитки онлайн можна дітям з інвалідністю до 6 років та від 6 до 18 років. Сергій Чумак пробує оформити проїзний квиток через інтернет. Обирає напрямок, дату, потяг та місце. Потім обирає категорію пільги та вводить номер посвідчення. Вписує своє прізвище та ім'я. Чоловіку видає помилку. Під час оформлення пільгового квитка через інтернет у централізованому банку даних з проблем інвалідності Мінсоцполітики перевіряється наявність інформації про посвідчення. Якщо результати перевірки некоректні, пільговий квиток не продається. Громадянам потрібно звернутися до органів соціального захисту населення для перевірки інформації про пільгове посвідчення. Начальник пасажирського сектору Полтавської дирекції залізничних перевезень Руслан Запорожець каже, нині послуга працює в тестовому режимі на сайті. У майбутньому буде доступна у мобільному додатку. Каріна Попова, Сергій Єрохов та Юрій Дубіневич. Новини «Поділля-Центр». До 26 січня у Хмельницькому триватимуть профілактично-технічні роботи та встановлення газових лічильників, які проводить «Хмельницьгаз», повідомляє прес-секретар Леся Андрейко.
У зв'язку з цим, за її словами, буде тимчасово відсутнє газопостачання у деяких будинках на таких вулицях обласного центру, як Довженка, Майорського, Кам'янецька, Подільська, Гарнізонна, Курчатова, Львівське шосе, Трудова, Трембовецької, Хотовицького, Зарічанська та на провулку Іподромний. Сьогодні на турнірі Євгена Кужельного у Хмельницькому боксують жінки. Їх на змаганнях є 14, вони виступають у 5 вагових категоріях. У вазі 54 кілограми, повідомляє старший тренер збірної команди України серед жінок, молоді і юніорів Сергій Данилів. Чемпіонці присвоїть звання майстра спорту України. За словами старшого тренера боксерок України, його підопічні останніми роками у числі сильніших на міжнародній арені. У нас дуже хороші традиції жіночого боксу. Наприклад, в цьому минулому році збірна молодіжна команда України на чемпіонаті Європи відбірково на Олімпійські ігри посіла перше командне місце. Є успіхи так серед дівчат-школярів, є успіхи дівчат-юніорок. Здобули 4 золотих нагороди на всесвітній гімназіаді. Є успіх у нас і дуже набирає багато популярності в Європі, в світі жіночий бокс. Ми мусимо не запізнюватись ніде. В збірній України є Марія Боруца, так само є Лісінська Анастасія. Це ті дівчата, які представляли на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу, відстоювали честь нашої України. Троє хмельницьких спортсменів та їхній тренер завтра вирушають до польського міста Жешув. Там 26 січня відбудеться традиційний відкритий міжнародний турнір з кіокушинка і карате «Кубок Карпат-2019». До участі в змаганнях запрошуються діти, юнаки, юніори, чоловіки, жінки та ветерани у двох розділах ката і куміте, повідомляє хмельницький тренер з кіокушинка і карате Іван Шимків. За його словами, на ці змагання поїдуть майстер спорту міжнародного класу Альона Вересняк та 13-річні каратисти Максим Будус і Богдана Пархомова. Нагадаємо, хмельницькі каратисти вже вп'яте братимуть участь у Кубку Карпат. 25 січня о 14:00 стартує другий етап чемпіонату України з міні-футболу серед дівчат. Про це повідомив директор Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. За його словами, змагання триватимуть 2 дні. Участь беруть дівчата 2004-2005 років народження з Хмельницького, Тернополя, Одеської області та Києва. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемось!